Друзі, ми повертаємося у студію «Файного ранку», продовжуємо прокидатися разом з командою «Файноранківців». Можливо, ваш сьогоднішній день стане особливим завдяки нашим розмовам з гостями. Адже він обов'язково стане особливим, бо в нас сьогодні розмова з чемпіонами, з переможцями. Наталю, з переможцями чого? З чемпіонами у чому? Розповідай, бо дуже багато питань назбиралося, але почнемо, мабуть, з того, що відбулося останнім часом. Так? Це мова йде про гонку націй, Race Nation, яка відбулася у Буковелі, на якій ти зайняла перемогу. Розповідай. Так, гонка націй – це такий старт спортивний, якому я приділяю дуже багато часу, і всі свої тренування направлені саме на ці змагання. І мене цікавить не просто участь, а мене цікавить перемога. Так. І в Буковелі на дистанції 10 кілометрів я зайняла перше місце. Що це за чим особлива ця гонка? Це, я розумію, не просто дистанція 10 кілометрів, яку потрібно подолати, пробігши її. Ну, це дуже для мене особлива гонка, а особлива вона тим, що поєднує в собі декілька видів спорту. Тобто тобі потрібно швидко бігти, тобі потрібно проходити різноманітні перешкоди, як і на руки, на ноги, на координацію, баланс і так далі. Тому, щоб підготуватися до цих змагань, потрібно свої тренування включати найрізноманітніші види вправ для комфортного проходження траси. Ну, наприклад, крім того, що я бігаю, я обов'язково треную руки, тому що біжиш ти ногами, але всі перешкоди, особливо фінішні, проходять саме на руках, тому потрібно мати ще й сильні руки. І мені подобається брати участь в цих змаганнях, тому що вони розвивають мене всесторонньо, тобто не тільки якийсь один напрямок, а в цілому, ось так. Наталю, насправді на твоїй фейсбук-сторінці є певні такі опубліковані від тебе поради, як готуватися до подібних змагань. І один із пунктів цих порад – це харчування. Так. Про що потрібно пам'ятати перед цими змаганнями і дійсно, як харчуватися? Харчування є дуже важливим. По-перше, для того, щоб правильно підготуватися, правильно, якісно підготуватися до цих змагань, бажано скинути лишню вагу, якщо вона є, тому що вона все одно дасться взнаки на дистанції. Так, тому що потрібно бігти, траса буває досить складна, з підйомами і спусками, і плюс носити себе на цих перешкодах набагато важче, якщо є... Це додатково просто перешкода, зайвого. Так. Тому чим легше йти, тим важче, тим легше проходити тобі цю трасу. Якщо подивитися на переможців, так, на людей, які перемагають, то це зовсім не такі масивні фітнес-машини, так, це сухі... Нічого лишнього. Нічого лишнього. Хлопці і дівчата, які швидкі. Проте витривалі. Проте витривалі, так. Тому харчування є дуже важливим. Я багато років вже в темі здорового харчування, а готуючись до літніх, осінніх гонок, я ще раз переглянула своє харчування, відмовилася від дуже багатьох продуктів. Наприклад, які саме? Наприклад, солодощі мас-маркету. Так, такі як булочки, цукерки. Коли в останній раз їла булочку з маком, чи булочку з повидлом, так, чи цукерки? Так, булочку не скажу, цукерки. Їла тортик, можу з'їсти. Так, можу з'їсти тортик. Потім прийдеться відпрацьовувати? Спалювати калорії? Тортик я собі дозволяю після змагань, так? Заслужена така подяка своєму організму. В Буковелі, коли я виграла змагання, я два дні їла тортики до тошноти. Буквально до тошноти. Вже думала, Наталя, ну, ти хотіла, крайніше, будь ласка, поїж. Ну, до такого в мене температура піднімалася, мені здається. Серйозно. Думала, що більше не захочу, і так деякий час дійсно не хотілося. В повсякденному житті я собі цього не дозволяю. Фрукти їм тільки в першій половині дня. До речі, я веду зараз свій онлайн-марафон здорового харчування. Так, в мене є група людей, які зі мною вчаться правильно харчуватися, ділимося порадами, підтримуємо один одного, коли дуже хочеться щось з'їсти. Але про це треба буде відчитатися перед учасниками марафону, так, і ти подумаєш двічі, чи варто, чи ні.
то це ще більше мене мотивує, стимулює так фільтрувати своє харчування. А за тиждень до старту рекомендую не їсти важку їжу, не їсти м'яса, мучного, особливо білої пшеничної муки першого сорту, не їсти солодощі, тому що це додаткове навантаження на печінку, на наш організм, а організму потрібно берегти сили саме для цього старту, тому що старт є дуже стресовий насправді. Ось так. Цей старт, скільки, вірніше, не старт, ця перемога, скільки ти до неї йшла? Бачу у твоїй інстаграм, на твоїй інстаграм-сторінці, що є фотографія з кубками. Їх там близько так. 5, якщо не помиляюсь, чи 6. Так. Тобто гонка нації, ця, що була в Буковелі, це далеко не перша вже. Ні, це не перша. Першу свою гонку я пробігла в червні минулого року. Так? Мене запросили мої друзі побігти в команді, це був такий пробний фановий забіг. І я, коли бігла перший раз цей старт, так, я була в шоці. Я до того бачила таке тільки десь по телебаченні. Так? І тут я стала учасником, і я бігла, і я розуміла, що я буду бігати ще. Так? Потім ще двічі я побігла в команді. А коли хотіли у вересні минулого року реєструватися у Львів командою, не виявилося вже місця. Не було вільного місця, так? І в мене не було іншого вибору, як реєструватися самій. Так. В стандарті вже якось не хотілося, зареєструвалася в еліті, там, де змагаються вже такі більш підготовлені атлети, так, і вони борються за перемогу. І перша моя гонка в індивідуальному заліку показала, що я абсолютно не готова, так, я повний ноль, я нічого не можу робити, тому що в команді мені давали ручку, там мене підсаджували куди треба, і я собі бігла далі. Тобто командно це все простіше, індивідуально немає на кого покластися. Мені було простіше, так, звичайно, а самі треба все проходити самі. І я вже так рік минулого року, так, я почала вже готуватися так серйозніше. А коли ще змінили правила і відмінили за завдання штрафні бурпі, ти, коли ти не виконуєш завдання, ти можеш відстрибати оці такі кросфітівські бурпі, так, і бігти далі. А з нового року відмінили оці штрафні бурпі, і треба було проходити всі перешкоди. Я почала готуватися ще більш серйозно. І десь в травні цього року я зрозуміла, що я хочу не просто брати участь, а я хочу перемагати. Так. Про відповідальність. Коли немає бажання вставати на тренування, коли, ну однозначно, що мають бути такі моменти, коли не хочеться нічого. Чим ти себе мотивуєш? Що ти ставиш першочерговим і що тебе спонукає встати і піти робити? Ну, якщо чесно, я... Чи немає такого? Ти от живеш цим? Ну, я не лінуюся. Мені, навпаки, мені треба щось таке, щоб трошки не стримувало. Щоб трішечки не спиняло. Тому що деколи можна перетренуватися, напевно, що це навіть гірше, ніж не дотренуватись, так? Але от останній старт, який був в Буковелі, напротязі півроку я готувалась дуже інтенсивно, так? І ось оцей останній старт, мені зовсім не хотілося нічого робити. Ні бігати, ні тренуватися. Я бачила, як мої клієнти готуються прекрасно до гонки, пропрацьовують рукоходи. Я дивилася і думала, окей, але без мене, я не хочу цього, я не хочу просто. Видно, якась така вже було перенавантаження, психологічне і фізичне. Тому був такий період, десь два тижні, коли мені зовсім не хотілося. Просто не хотілося. На щастя, це було тимчасове явище. І ось після Буковелю, після перемоги, я говорила, що місяць не буду тренуватися взагалі. Це був заслужений відпочинок. Я не буду тренуватися. Поїхала додому. Думаю, так, окей, не місяць, давайте два тижні. Два тижні не буду, два тижні зможу. Чую, хочу. Хочу, не можу себе стримувати. Думаю, так, тиждень. Ну, побігла я на третій день і вже тренування відновила на четвертий день. І зараз маю велике бажання тренуватися. Найгірше, напевно, що це встати зранку, піти на пробіжку, тому що... Особливо, коли за вікном зараз трішки темно. Дуже темно і холодно. Вчора побігла без рукавиць і цілий день не могла потім зігрітися. Але я люблю поїсти. Не просто. Тому спорт і пробіжки в тому числі допомагають мені більше з'їсти, тому що я зможу спалювати більше калорій під час тренувань. Тому що для мене ще така мотивація може бути. Хочете їсти?
займатися спортом. Ну, в кожного своя така, вода. Щоб був баланс своєї. Ну так, звичайно, кожному потрібно кумери, наставники, тренера, фото, красиве фітнес, там тіло і так далі. Що така мотивація? Я говорю своїм клієнтам і говорю учасникам свого марафону. Хочете їсти більше? Створюйте собі. Спалюйте калорії. От і все, дуже просто. Насправді, наостанок хочу тебе запитати про теж не менш важливий такий атрибут будь-яких змагань, не тільки гонки нації, це взуття. Угу. Як правильно його обирати, так, щоб не помилитися, щоб все ж таки дійти до старту і далеко не останнім? Взуття і екіпірування в цілому на такому змаганні займає дуже велике, має дуже велике значення, тому що неправильно підібраний одяг чи взуття може зіпсувати і враження, і фініш. Ти можеш бути фізично готовою, але з... Так. Тому що під час змагань дуже часто і водні перешкоди, болотяні процедури різні і так далі. Наприклад, в Буковелі ми десь, напевно, що кілометр перед фінішем бігли гірською річкою, так, по коліно в воді. І, відповідно, ти приходиш на ці фінішні перешкоди, ти весь мокрий, або весь брудний, або весь слизький і так далі. І те, що ти за день до гонки міг спробувати протезі перешкоди в сухому варіанті і все було ок, так? Коли ти весь мокрий і весь багнюється, а перед тобою ще прийшли такі самі, як ти, так? Проходження цих перешкод значно ускладнюється. Так. Тому потрібно взуття, яке не затримує воду, яке має хороший протектор. Найбільше бігунів цікавить взуття, яке допоможе забігати на таку перешкоду видовищну, як рампа. Це така стіна, так, на яку потрібно вибігти. І зачепитися за неї, перелізти і спуститися вниз. Тобто має бути відповідна підошва. Так, тому всіх учасників гонки нації цікаве взуття, яке допоможе бігати на мокру рампу. Тому що якщо ще на суху, це реально на мокру вибігти дуже важко. Наприклад, в Києві рампа була після мильної піни слизької такої, так? А я була в біговому взутті. І я просто як на качалочці, вверх-вниз, собі з'їжджала, як на горішці, так, ну, наробила куча синяків. Тому в мене спеціальне взуття. Одне вже відслужило рік, я купила випадково їх зовсім на 15 квітня, так, всі знають, точки такі. Купила просто так, думала, нехай будуть, так, а вони мені цілий рік відслужили вірою і правдою, і тепер в мене вже інше взуття, яким я дуже задоволена. Наталю, до яких змагань готуєшся найближчим часом? Якихось таких серйозних змагальних стартів, так як я собі пообіцяла. Не буде, так? Не буде, так. Планую декілька забігів на природі, трейлових, ось таких. А свої змагальні старти я відновлю вже з березня місяця, коли починається сезон. Так, і так, цілий рік. Друзі, спортсменів цікавлять багато нюансів, багато моментів, зокрема взуття, яке допоможе вам витритися на, нагадай ще раз, як на рампу. Нас цікавить, аби ви отримували найсвіжішу, найкориснішу інформацію і тренувалися, прокидалися, рухалися разом з нами.